Сьогодні будемо говорити, зокрема, про ймовірність Великої війни. Доброго вечора. Це проект «Говорить Великий Львів». Ток-шоу «Говорить Великий Львів» – лідер інформаційного мовлення в Україні. Минулу програму у прямому ефірі дивилися понад 700 тисяч глядачів. І це найкращі показники не лише на телеканалі «Еспресо», де транслюють «Говорить Великий Львів», а й серед усіх телепроєктів, які виходили на інформаційних всеукраїнських каналах. Інформаційні канали дивляться ті люди, які справді цікавляться ситуацією в нашій державі, цікавляться подіями на Сході, цікавляться політикою. Тобто це сегмент дуже думаючих, освічених глядачів. І саме тому нам важливо, що серед сегменту думаючих глядачів ми займаємо лідерські позиції. Віталій Крутяков додає, коли лише зароджувався проєкт, багато чули про те, що повноцінне ток-шоу можна зробити тільки в столиці, де сконцентрована більшість спікерів. Втім, львівська програма доводить, що і в регіоні реально створити телепроєкт, який має всі шанси стати найпопулярнішим в країні у своєму сегменті. Говорить Великий Львів завойовує довіру глядачів не лише на Львівщині, а й у цілій Україні і навіть за кордоном. Безпосередніми учасниками програм є і глядачі. Вони можуть відповідати на актуальні питання і висловлювати свою позицію щодо процесів, які відбуваються в державі. Кожного ефіру отримуємо тисячі дзвінків від аудиторії і стільки ж коментарів у соцмережах проєкту. Унікальний суспільно-політичний майданчик Заходу України чекає на вас щочетверга о 19:15, аби разом аналізувати події, які є важливими для нашої країни. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться правду наживо у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавити найважливішого.